Зрадник! Ого! Приз-сюрприз! Ніядечко, я вас не зраджував. Просто вам я ніколи не служив. Ні! Цю з собою! Усе, хутко! Забираємося! Червоні. Зрадник. Переодягнулися в наших. Анна. Забрали її з собою. Пішли. Туди підвалі вхід. У катакомби. Ведуть на Октябрську. Вони туди пішли. Пробачте місце. Мати. Там. Треба Аню.
Усі дороги ведуть на Октябську. Там перебуває Чорний. Тепер там Аня. У руках моїх ворогів. У руках зрадника. Лісницького. Вона ніц не варта. І що з нею робити? Замкни окремо. І очей з неї не спускай. Відповідаєш головою. Коли закінчимо, я її заберу. Та що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати! Ми виконуємо наказ керівництва Червоної лінії. Не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися! Твою ж наліво! Ти чого, притул? Що? Агу! Я вже схоже. Так що, слухай. Червоні знали. Знали про заразу. З'явилися на наступний день. Ніхто ще не вмер, а вони вже з вогнеметами. Це вони. Вони більше нікому. Інакше як знали? Йди, розкажи всім. Йди то розкажи! Це вони! Вони! Тревога! Тревога!
Тривога, ворог! Ти ж дідько. Ні. Хто-небудь бачить його? Так, руки догори! Здавайся, але ти оточено. Ну, падло, у полон не брати. Товариші, я його притис. Дідько! Я його затис, а
бачиш? Шукаймо його! Лісвицький, спецоперація відбувається згідно плану і скінчиться за годину. Ну що ж, експеримент пройшов успішно. Треба повідомити корпус. То це жінка Лісвицького. Ну це позаручниця для перемовин з орденом. Хоча знаємо ми ці перемовини. Порожня! Я тобі!
Отже, по Аню прийшов. Герой. Навіщо? Навіщо ти це зробив? Швидше! Треба встигнути до кільцевої! Не вистачало. Після такого. Заражені ви. Дідько, все ж речі. Артем, я тут. Ти ходиш без масок. Протигази. Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину. Жахливо та неймовірно. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябрську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично знищили усіх, до кого змогли дотягнутися. Жінок, дітей, старих. Нібито для того, щоб уникнути поширення інфекції. І якщо все це правда, то і я, і Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, виживемо чи ні. У мене таке перечуття, що незабаром усе скінчиться. Ця війна, нам її не пережити. Ніколи. Це так моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище. І твоє життя лише іскра від багаття. Вилетіло і за мить згасло. І нічого не залишиться. Хочеться відчути себе живою. Доторкнись до мене. Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено. Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артем, можете йти, а от з вашим, Анно, поранення ми ще не закінчили. Тож затримайтеся на декілька днів. Слава Богу! Ну що ж ви? Ідіть, ідіть! Іди сюди, донечко. Іди, Артеме. Щойно мене полагодять, я одразу ж ви. Не видно тобі! Навіть за свого тіла. Та хіба спагнеш? Наче з восьмого. Точно з восьмого. Семицьке, Юрко. Гей, хто-небудь? Гей! Що робити? Що робити лікарю? Що робити, що робити? Ви не гірше за мене знаєте. Отже, про рукавиці та маску я вам більше не нагадуватиму. Так, так, це я знаю. Ви змогли виявити збудник? І так, і ні. Це якийсь штам вірусу лихоманки Ебола. Але культивувати його безглуздо. Він же практично втратив віролетність. Без первинного зразка. Лікарі, ви знаєте, я не медик. Поясніть. Вибачте, полковник. Факти такі. За перші два дні смерті склала 95%. На третій – 25%. Сьогодні нових заражених лише двійко. І у них хвороба протікає в легкій формі. Прогноз сприятливий. Як ви розумієте, в Москві цей вірус у природних умовах не трапляється. А в звичному середовищі існування він здатний вбивати значно довше. То що це все означає? Це не простий вірус, а бойовий, змінений таким чином, що за короткий час зараження місцевості викликати максимальну смертність населення, а потім стати нешкідливим. Прокляття! Звідки він узявся? Ще до війни. Я чув про розробку нового покоління бактеріологічної зброї.
саме на основі цього спутника. Але от звідки взялися зараз, як стільки років? Час заборонене і буде суворо. Скільки можна? Пропустіть! Нас тут всі хлопці! Пропустіть! Пропустіть! Розійдіться! Анною не заразилися. Нам знову казково пощастило. Втім, можливо, це доля. Напевно, цей темний. І справді, останній. Ми зобов'язані врятувати хоч його. Ходімо. Але зрозумійте, мені обов'язково потрібно повернутися. Обов'язково. Там інсулін, вона ж не виживе без нього. Біженцям поталанило, що тут перебували рейнджери Томиліна. Люди Корбута явно не очікували. Захистити станцію, а ці самотужки не змогли. Але шпиталь для біженців організували. Можливо, це хоч якось полегшить їхню долю. Не можемо. Керівник заборонив до з'ясування обставин. Ось наша людина. А цього пропустити. На нього є дозвіл. Артеме, шлях перед нами не близький. Тож тривожно не боїмося. Є чудові зразки. Хто знає, коли ще вдасться? Добірні кульки і недорого. Вигідне придбання. Чудовий набій, потужний. Дуже вигідно виходить. Тим, що на нас, чи на біженців... Купуй! Кращої ціни тобі ніхто не запропонує! Я не тягнучу моїх інтересів. Ні угоди з ними не вкладав ніхто. Навіть на словах не обіцяли нічого. На що вони сподіваються? Та ні на що. Робота не така. Рейнджери полісили з самого початку переймалися. А у рейнджера треба набої. Ще рейнджери! Ще рейнджери! Підходь! Такого у вас місця у себе партії не знайти! Підходь, рейнджери! Поторгуємо! Місця забракне! Найкраща картеч робиться в Ганзі! Бери, окупляться! Маю ножі, матері! Недорого! А зараз чого? Зверни увагу, Артеме, які засоби Ганза кинула на влаштування карантину. А гроші ж вони лічити вміють. Очевидно, хочуть добути зайвий козир для перемовин. Успіху в тунелях, рейнджере! У інший час, у іншому місці... Те, що сталося, могло б змінити наші життя. Та для нас існує лише один час. Теперішній. І лише одне місце. Метро. І наш обов'язок – врятувати його за будь-яку ціну. Нам треба поспішати. Мені не наздоганяти Чорного, ані повідомити батька про те, що творять Корбут з Москвиним. Все інше – недозволена зараз розкіш. У нас на вихід! Відчиняй!
У полісі починається мирна конференція. Зберуться лідери Ганзи, Червоної лінії, Рейху. Але я дуже добре знаю цю людину, Артеме. Все даремно. Війни не уникнути, якщо не трапиться диво. Так, рухаючись по тунелю, потяг з чорним ми вже не наздоженемо. Але є один варіант. Ми покидаємо станцію, ось перепустка. Порядок. До поліса йдете? А на заміну та нічого ні, відчини міжлінійний тунель. Міжлінійник? Але там же глухий кут, і небезпечно там. Глухий кут? Ні, це шлях. Шлях до долі, до майбутнього. Відчиняй. Обережніше там з генераторами! Ніякий це не глухий кут, Артеме. Просто випадкова людина моментально заблукає в таких тунелях, а ще більше в самій собі, і згине без сліду, як це ставалося не раз. Але ми тут не випадково. Нас веде доля. Що метро – це просто тунелі та станції. Справа наших рук – нежива та бездушна конструкція. Але є в метро особливе місце. Там мало хто бував і майже ніхто не повернувся. Його називають «рікою долі», бо воно може переламати долю, змити твань минулого та відкрити нове майбутнє. Потрібно бути насторожі. Глуха місцина. Thank you.
за павутинням щось є. Цікаво. Знак. Грати прогнили, та й приварені похапцем. Артеме, допоможи! Артеме, продовжуй палити павутиння. Дивись, вода! Ми майже прийшли. Десь неподалік. Навколо згущається морок. Головне не завіятися в ньому. Тепер не поспішай і нічому не дивуйся. Це вона, ріка долі. Велике, іноді виглядає жалюгідно. Треба ввійти в воду. Входячи у воду, думай про те, що ти повинен змінити в своїй долі. Думай про чорного. Далі. Іди далі. Думай про чорного. І ріка винесе тебе до нього. Знаєш, це башта. А там унизу городище чорних. Та мить, коли ти послав на них ракети. Дивись, це ти сам. Ріка може очистити тебе від тягаря помилок. Переламай свою долю. Ти зможеш. Верши свою долю своїми руками. Їхнє місто, їхня оселя, усе, що від нього залишилося. Дивися, це він! Чорний! За ним! Швидше! Не загубити його!
Глухий кут! Це тут ти його майже наздогнав. Спробуй ще раз, Артеме. Чорний! Він досі в цирку виродків на потязі. Дивися! За ним мерщій! Попереду! Хочеш, уперед! Забув, що ця ріка не тільки містична сутність. Пост 13, відповідайте. Знову бойова говорить. Тривога. Повторюю, здається, бойова ми тривога. Знову в звичайному світі. На лінії виявлено диверсійний загін червоних. Коли очікується атака на ваш пост. Повторюю, можлива атака на ваш пост. Думаю, що він і зараз десь недалеко. Бойова тривога. Стрибай у дрезину! І допоможе нам лише диво, Артеме. Пам'ятай, що я розповів тобі про Чорного. Наша доля – врятувати його. І, можливо, він врятує всіх нас. Я не вірив йому. У таке не можна повірити. Але хан не обдурив мене. Ця дивна річка повернула мене в минуле. До моменту, коли я вислав сигнал та знищив усіх чорних. А потім викинула мене у місце, де я можу знайти єдиного живого з них. Безпорадне і незагрозливе дитинча. Хан назвав його останнім Янголом. Потяг повинен бути десь поруч. Я відчуваю це. Ти чуєш? Це він! Ми не помилилися! Швидше, наздоганяймо! Червоні! Тримайся, Артеме! Пішов!
Мене зачепило! Хлопчику мій, яким великим ти став. Мамо, мені лячно. Не бійся. Нічого не бійся, мій любий. Мамо, не йди. Я зовсім один. Тепер ти не сам. Тепер ти перший. Ми пам'ятали тебе і чекали на тебе. Ми могли пам'ятати думки всіх наших. А ти всіх убив. Тепер я сам. Звичайно, я не зміг убити його. І доки я сам живий, доки б'ється моє серце, я буду його захищати. Хан каже, ми зможемо його якось використати, щоб зупинити війну. Так, він здатний творити дива. Та я не хочу його використовувати. Його війна закінчилась, коли я навів ракети на його дім, на його сім'ю. Втомився.
люди сильні. Ви можете вбити всіх. Я піду з тобою. Ти знаєш, те, що потрібно мені. Поки що не можу зрозуміти. Щось важливе. Я як ти. З речами. Ваші будинки? Які високі! Ви зробили місто? Яке величезне! А чому ваші зараз унизу? Чому так мало? Які плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті. Ніби нас зв'язала доля. Час іти! Ти не бачиш їх, так? Ви не вмієте бачити? Червоні, злі. Багато.
бачу двері. Тебе кличуть за дверей. Чому? Ми йдемо до Поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть. Щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені. Поспішайся, там ніякая волтузня, нават нас пропускать снежадалі. Можеш погандлювати з хлопцями, у нас перекур ще хвилин 10, потім поїздимай. Давай, дорогой, я тобі набій поміняю. Такий набой ніде більше нема, слухай. Ні, дорогой, много набрав, да? Слухай, Кацо, вибирай, що хочеш. Весь набій вищий клас, сам би стріляв, та грошей треба. Підходь, хлопче, сам розумієш, усе розпаковувати не буду, тільки найкраще. Чудова зброя, тобі пасуватиме. Бери, не підведе. Ти подивись, який стан. Жодної подряпинки. Спасибі, рейнджере. Щоб
Я бачив у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще. Я тут. Я можу допомагати. Сили одного не завжди достатньо. Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький залишається. Чого там став, як стовп? А ну тікай, бовдуре! Слухаюсь! Що слухаюсь? Мені що, вас усіх зараз? Знову люди знають про нас. Дуже червоні. Дуже хочуть бути. Рейнджера із... Тварюкою. Рейнджера на мило, тварюку взяти. Ти дивись, не забув! А де ж тоді твоя таємничість? Чи ти думаєш, що ти рейнджер? Я тебе побачить одразу, вогінь викинеться. Ну, я... Ніяких ну. І ніяких більше не зберігів. Ніякого. Не простого шпигуна шукаємо. Обережніше треба. Я треба. Але і вони пальцем уроблені. Непростий це рейнджер. Чув же, що наша група боєм гетіський захопила. Так от, він один всю цю групу перебив. Та ну, брехня. Яке один? Залишилося. Видно, часу у нього добити не було. Таке розповідає. Звір, а не людина. Справжній садист. Тоді так. Треба обережніше. Балачки, дивіться там, уважніше. У нас гості.
тебе. І все одно хочуть вбити. Здорово, лісничку. Як усе, спокійно? Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили? Ну та добре. Пост здав. Щось видно важливе. Пост прийняв. Бувай. Дуже добре, лісничку. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні... тілові партнери. Так, Чеслав Андрійович, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити... Збавте від подробиць, дайте мені результат. Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло? Так точно, товаришу генерале! Ти вбив рейнджера, ти зрадив орден, і думав, що це зійде тобі з рук? Це ми ще побачимо. В мене є непоганий козир. Ти! До справи. А ось Красну площу, Павле. Бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу. Не підведу, товаришу генерале. Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився.
небезпечним. Починаю розуміти, навіщо ви вбиваєте. Усім рейнджерам у центрі. Внаслідок загострення ситуації для повернення використовувати кількість на крайній. Хто посіяв вітер? Пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися. Тут тіні. Багато. Не бачать мене. Не чують. Живуть і не живуть. Дуже дивно. Ось вони. Повернусь.
це називається? Ракети. Запам'ятаю. Прийде мама, а вона не прийде. Ніколи. І до мене теж. Тому що ви всіх вбили. Звідси я знаю лише один шлях до Польщі. Через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там уже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться. Тут небезпечно, Артеме. Не як раніше. Я відчуваю і буду з тобою. Скажу, що робити. Тихо.
можна стояти. Я допоможу. Не тримай їх, Артема. Іди поруч. Вони давно тут. Їх багато. Але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти. І хочуть, щоб із ними хтось залишився. Я допоможу бачити. А у тебе таки був шанс. Залишався би в нас на червоній лінії. Ну гаразд, потівся тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну думати ж треба. Головою. Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся. І я не забув. Захотів по-доброму, не захотів з нами. Отже, здохнеш тут. Отже, прибув. Не боягуз, це точно.
Ну ж, бо, рейнджере, ріжу, бо вбивайся! Чи боїшся? Крантів руки? Я тобі не покручив палити. Сильно виявився? Сильний? Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся. Ну, партнеме! Він зовсім не червоний, хрізний. Було просто сумно. Не розумію. Що, ножем? Молодець! Без страху і вагань! Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти D6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В Ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Польщі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера. Артеме! Ну що ж ти, Артеме? Вирішуй. Піти? Допомогти? Вирішуй. Тут не можна дому. Артеме! Не кидай мене так! Краще бий! Артеме! Артеме! Нам перейти! Хочеш? Не пробачив йому. Розумію. Він завдав дуже багато лиха. Я запам'ятаю. Тепер лиш би встигнути. До Поліса на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута. Чекай.
захищай дітей. Обережно. Сюди. Слава Богу. А хто це з тобою? Невже? А це хто? Хто сюди дитину без протигаза? Що за... Так, це він. Це він. Дитя нового світу. Чорний. Ні, не стріляйте, полковнику. Тоді тримайте його подалі. Бо я за себе не відповідаю. Цей зелений, а цей жовтий. Скажи йому, що я не несу загрозу. Він пристосовується до людей. Артеме, можна з ним поспілкуватися? Забудьте про страхи, полковнику. Просто візьміть це дитя за руку. Оце вже ні. До того ж, сумніваюся, що від нього буде користь. Але ви дійте. Лише жвавіше, доки я не передумав і не застрелив його. Я розумію його, бачу його думки і чую твої, Артеме. Ти можеш читати думки простим дотиком? З ним не так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили давно. Так он чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас. Що за цими дверима? Ти не чуєш? Не покликали. Я чую. Відчини. Заждино, десь я. Це ж одна із замкнених брам Д6. Кодовий замок. Що там усередині?
Та це ж... Це ж... Поглянь! Вони в сплячці! Він не сам! Я мушу їх розбудити! Їм пора жити! Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері. Там... смерть. Поруч. Довкола. Але я мушу. Інакше залишусь сам назавжди. Допоможи нам, і ми допоможемо тобі. Я зроблю. Що треба? Я мушу їх розбудити. Щось придумаємо. Звалися, мухи сонні. Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д6 на ботанічний сад. У вас є код? Усі коди Д6 у мене є, але не можу нічого обіцяти. Доведеться. Тоді він виручить нас у полісі. Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною! Він не єдиний, не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам. Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І, можливо, змусить їх зупинити це божевілля. Це... наш останній шанс. Артем, про Октябрьську ми довідалися від Хана і заявили протест Москвіну. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона похопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив. Червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрьській. Об'єкти в камері очистки. Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д6 у наших руках. А якщо це ми випустили вірус? Червоні атакували Ганзу! Ми можемо змусити Москвина визнати... Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни. Але після пропозиції полісу про розподіл майна Д6, він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди. Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю. А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною. Полковнику, дозвольте доповісти. Відставити. Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає. Тільки пронесло. ...зняла всі претензії нашого боку. Я офіційно віддаю наказ про припинення операції Ельдорадо. Слава Рейху! Слава! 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 І на завершення офіційної частини слава надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину, товариші. Я не побоюся цього слова, дружні. Ми також вважаємо... Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком. Хай буде мир в ім'я наших дітей. Ура, товариші! Ви брешете! Хан, здурів? Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз! Ви хто такий? Охорона, виведіть його звідси! Рейнджери, відставити! Артеме, малюче, ваш вихід!
товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можуть випустити деякі незручні подробиці смерті вашого брата. Ваш брат сказав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас. Що? Яку загрозу? Ми ж брати! Він думає, що ви заздрите і боїтеся за свою владу. Клепки розгубив? Зовсім вже! Ну, зараз я йому все скажу! Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його випередити. Марсинчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю! Ну, хильнемо! Хильнемо, брате. Що? Мовчиш? Що дивишся на мене очима своїми чесними? Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбу тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе! Пробач. Пробач мені, Андрійку. Немає мені прощення. А ти все одно. Пробач. Ай. Що це? Що було? Я в голос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут, я ідіот, думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв, за горло мене вхопив. І зараз дещо штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей вірус захопить, кінець. Ой ж ви, керівник, накажіть! Комуняки, кляті! Відкличте війська! Чи хоча б затримайте! Будьте проклеті, сволота! Виграйте час для угоди! Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Де шість ми не віддамо! За мною! То стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме. Він пішов. Він зробив, що міг. І пішов. До своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами. З його матір'ю і батьком.
Ну що ж, почалося. Наступаєш з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити. Усі ви професіонали, і кожен із вас вартує 5 червоних. Тож просто виконуйте свою роботу, як ви виконували її завжди. І ми переможемо. Спарта, до бою! Спарта! Готовись!
Хлопці, ми відбилися! З рейнджерами не жартуй! Увага! Вони ще не виснажились! Сержанте, доповідай! Комбате! Ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації! Чудово! Перегрупуватися! Зараз знову попхаються! Заміновано. Наказ я віддав ще в полісі. Д6 нам не втримати. Це вже зрозуміло. Лишається підірвати. Ясно, командири. Двом смертям не бувати, а однієї не минути. А це ще що? Вже лише мертві спартанці. Ніби Ксерксом себе відчував. Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість. Та годі. Революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник-медник. Вибачте, майже цілий.
Артеме, час настав. А тут хто у нас? А, пруткий юнат. Агов, рятівнику метро. І куди ж це ми повземо? Зупиніть його! Не бійся, нічого не бійся, мій любий. Твій татко здолав ворогів і врятував метро. Мій тато був хоробрим? Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого. Мамо, куди поділися чорні? Вони пішли, але обіцяли повернутися.